Біля входу на ринок привокзальний – черга. Тут стоїть охоронець. Пускає по черзі. Одна людина виходить, інша заходить. У м'ясному відділі, де є відкрита продукція, прилавки обмотують харчовою плівкою. У продавчині Лідії Миханів уся продукція в закритому холодильнику. Каже, покупців під час карантину менше. Зменшилося, бо дотримують дистанції, черги по одній людині запускають. Але краще працювати, чим зовсім не працювати. Дотримуємося санітарних умов, вказівки та стараємося бути в масках, рукавичках, антисептик. Ми чемні і гарно працюємо. Постійно купує продукти тут Марія Пахольська. По-перше, ціни такі доступні і вибір більший. Так я привикла вже, так постійно сюди ходжу, я вже привикла. Ну на вулиці, ви знаєте, черга велика, але хвилин 20 не більше. Так що можна, якщо потрібно, то можна дочекатися і вибрати можна. Так що ринком я задоволена. Овочевому відділі також накривають продукти плівкою. Ну, ми обмотуємо, що люди, часто бувають таке, що люди все рівно кашляють, якась дезінфекція йде. Ми її обмотуємо, щоб воно менше на товар попадало. Та рукавички, маску потрібно мати, старатися від людей на 2 метри триматися, відстані триматися. Торгівля стала трошки гірше, люди менше почали виходити на вулицю. Надія Кірчович – пенсіонерка. На ринок приїхала із зимної води. Щоб дешевше, набагато дешевше. Можна поторгуватися. Якщо маєш пенсія 2000, що купиш з пенсії? Ліки дорогі, все дороге. Страшно, дуже страшно. А що ми зробимо? Що будемо помирати з голоду? Зараз ринок працює наполовину та прибутку не приносить, каже адміністратор ринку Тарас Тадеущук. Склали на нас протокол за велику кількість, яка знаходилася на ринку людей. Охорона попереджена і хлопці стараються не допускати великої кількості людей. Стараємося до 10, в нас є овочева частина, відкрита частина, яка знаходиться під навісом, і крита частина. Вкриті, відповідно, менше. І стараємося, щоб і в тій частині було не було скупчення, так і на відкритті. Відповідно, можуть бути як працівники, так і які доставляють товар, продукцію на ринку. Чи закриватимуть ринки у Львові, запитуємо у заступниці міського голови з гуманітарних питань Галини Слічної. На сьогоднішній день ринки працюють в звичному режимі, тобто в звичному режимі той, який ми їм встановили, приймаючи чіткі правила, за якими повинні функціонувати ринки. Була вчора постанова пана заступника міністра охорони здоров'я пана Ляшка. Відповідно, він скасував постанову від 30 березня, в якій говориться про ті власне обмеження, які мають працювати на ринках, тобто відстань між продавцями, покупцями, наявність засобів індивідуального захисту, кількість людей, які повинні бути в ринку. Але в постанові уряду за номером 211 жодного слова нема сказано про те, що ринки повинні бути закриті. У міській раді чекатимуть подальших вказівок уряду. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.